Доброго ранку, 8 година. На ЮА Поділля випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 22 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Цілодобово знаходитися в відділенні нічного перебування Хмельницького центру соціальної підтримки та адаптації можуть зараз його клієнти. Пізньої осені та взимку, коли стовпчик термометру вночі опускається до нуля та нижче, це дозволяє робити адміністрація закладу, розповідає директор центру Дмитро Старцун. Чоловік додає, що зараз у закладі знаходять нічліг 22 людини. Як облаштовують побут клієнти центру з настанням холодів, бачила Катерина Шевчук. Олександрові 43 роки. Перебуває у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже 3 тижні. Вдалося влаштуватись на роботу різноробочим, розповідає Олександр. Каже, міський центр зайнятості щотижня розміщує актуальні вакансії. Сказали мені люди, що тут є адаптаційний центр, що тут можна помитися, і койко-місце дадуть. Я прийшов, помився, дали нові речі, переоділи мене, показали, де я буду жити, дали білизну, все. Ну, повністю накормили, ну, так і живу тут. Коли людина звертається за ночівлею, її обов'язково перевіряє медичний працівник закладу. Ми людей направляємо обов'язково пройти флюорографію, це обов'язково, а далі їх оглядає наш фельдшер. Після огляду дають можливість помитись та чистий одяг. Далі оформлюють справу. Видають посвідчення центру, без якого неможливо зробити реєстрацію особи та відновити документи, розповідає соціальний працівник Валентина Жертецька. Ми надаємо реєстрацію місця проживання за нашою адресою. Беремо людину в першу чергу на облік, оформляємо документи, заяву, договір, наше посвідчення, індивідуальний план складаємо, що людині іменно потрібно в такій ситуації. От. І тоді, згідно цього обліку, ми робимо документи. Фінансується Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації з міського бюджету. Допомагають і волонтери. Приносять гуманітарний одяг, гуманітарне взуття. Ну, продукти харчування приносять. Ну, по-різному. У нас навіть буває таке, що люди особисто, от фізичні особи, можуть принести нашим клієнтам пирожки, печені в обід. Просто так, пригостити їх. Щодня, один раз на день, за кошти міського бюджету ми харчуємо наших клієнтів. 3 рази на тиждень на безкоштовні для нас, ну, безкоштовно для нашого центру, за кошти волонтерів ми надаємо вечері для наших клієнтів. Окрім того, послуги ми надаємо санітарно-побутові. Це кожному з них надається ліжко-місце з чистою білизною, можна прийняти душ. Є також у нас в центрі психолог, юрист, паспортист. Щотижня працівники центру проводять соціальне патрулювання в місцях скупчення безхатченків і надають інформаційні послуги, запрошують клієнтів до центру. Якщо порівнювати з минулим роком, в цю саму пору в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації було 30 людей. На даний момент часу в середньому ночує від 20 до 25 чоловік, каже Дмитро Старцун. Додає, що взимку у центрі, розрахованому на 40 ліжкомісць, доведеться встановлювати додаткові ліжка. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Голову обласної державної адміністрації сьогодні представлять будинку рад, повідомляє начальниця відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ облдержадміністрації Інна Михайлова. Хто це буде, не називають. Вірогідно, це Дмитро Габінет, кандидатуру якого наприкінці жовтня погодив Кабінет міністрів. Президента сьогодні на призначення не чекають. 21 спортсмен Кам'янець-Подільського клубу олімпійського тхеквондо «Чайка» обласного центру фізичного виховання учнівської молоді змагалися в Румунії на 2 міжнародних змаганнях, розповідає тренер клубу Сергій Чайка. За його словами, це були міжнародний рейтинговий турнір класу G1, етап Кубку світу та відкритий Кубок Румунії серед учасників усіх вікових категорій. У етапі Кубку світу змагалися 13 кам'янчан, які здобули 10 нагород – 2 золоті, 4 срібних та 4 бронзових медалі. У відкритому Кубку Румунії з тхеквондо ВТ брали участь 20 спортсменів з Кам'янця-Подільського. 18 з них стали призерами. Вони здобули 8 золотих, 4 срібних та 8 бронзових нагород. На цьому я передаю слово колегам з ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.